5 бджолопакетів та 6 мішків цукру отримав бджоляр з міста Снігурівка Анатолій. Його пасіка згоріла внаслідок російського обстрілу. 7 листопада о 1-й годині ночі прилетіло, нас обстрілювали. Перший вибух був у мене в склад мій, ну як майстерня, де я хранив всі свої, ну, зберігав всі свої там магазини, рамки, інвентар. Другий прилетів по пасіці, 2 дні ходив круг неї, то серце боліло. Та я 45 сімей в кучу згрібав, там рамка, там рамка, там рамка, 10 сімей зібрав. Ну, я вже пасіку стараюсь встановити, вже роблю, я сам роблю і вулики роблю, і все сам роблю. Матеріал зараз дорогий. Вдруге допомогу від благодійної організації на бджолиних крильцях отримав Сергій Олійник із села Шевченкове. Чоловік приїхав за кормами для бджіл, яких отримав 3 травня 2023 року. Тоді пасічник отримав 30 бджолопакетів. Працює бджілки, дуже добре працюють. Не знаю, як буде зима, але в роботі дуже добре. В роботі, в сім'ї порядок держують. Добре, але одне погано, вони ще паралельно й мед носять, а в мене часу немає. Майського трохи зібрав, але трохи чого, бо в мене моїх було 6 сімей, а ці ще силу не стали. Вони трохи силу взяли, зараз я навіть не знаю, ну, декілька бочок накачав. 6 та 7 липня – останній етап допомоги бджолярам з Миколаївської та Херсонської областей, говорить директорка благодійного фонду «Допомога на бджолиних крильцях» Тетяна Васильківська. Сьогодні ми привезли 100 пакетів бджіл. Це є останній четвертий етап постачання саме бджіл. Крім того, ми привезли корма, тобто це цукор, і це корма у вигляді заміни капилку сухого і вигляді канді, і ветеринарні препарати. На даній території знаходиться близько 30 тонн цукру. Тут знаходиться десь коло 10 палет, тобто це приблизно на кожній паліті тонна 10 тонн кормів. Це замінник пилку. За 2 дні допомогу у вигляді бджолопакетів та кормів отримали 46 людей. Загалом за 4 етапи роздано більше 450 бджолопакетів. Ніна Булах, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаївщина.